поліції очікуємо, щоб порядок навели в Борисполі, щоб можна було ходити вечорами з роботи, щоб було спокійно у нас у місті. Що ще? Щоб приструнювали таких, дивилися за несовершеннолетніми, тому що розпустилися в Борисполі теж, везде бігають, таке роблять. Це така професія, яка требує хорошої підготовки. А якщо це люди не підготовлені, то бувають проблеми. Я сподіваюся, що вони будуть краще працювати, ніж попередня міліція, оперативно відповідати на дзвінки. Я сумніваюся, що щось поміняється. А чому? Ну, сумніваюся все. Честно сказать, конечно, ожидается многого. Хотелось бы, чтобы порядка было в городе больше. Посмотрите, в последнее время только и слышно о том, что крадут велосипеды, детские коляски, грабят квартиры. Ну, надежда была очень большая на новую полицию. Как видите, этого особо не получилось. Ну, надежда на патрульную теперь. Будем надеяться, что не будет страшно по ночам ходить. Хотелось бы сказать, чтобы пожелать, чтобы порядка было бы больше. Все в головах у самих людей. Как мы к этому будем сами относиться, так оно все и будет. Если люди будут хотеть, чтобы был порядок, он будет. Надеемся на то, что они будут честны, справедливы, не заангажованы и будут работать, чтобы нам жилось спокойнее. Я оптимист и желаю всем оптимизма и удачи. Треба думати про майбутнє, про наших дітей. Навряд чи, це буде так швидко, як би хотілося. Ну, зміни на краще. Сподіваємося, що це піде на користь нашому місту. Дуже раді з цього приводу. Бажаємо хлопцям успіху, щоб слідкували за порядком і все було добре. Хотілося б, щоб закони, якщо вони є, щоб вони працювали для всіх. Ну, і на те, щоб все ж таки Україна була незалежна, правова і достойна, гідна того, що ми хочемо мати. Зараз довіра до нинішньої влади, а також і до міліції минувшої, і до поліції не зовсім добре. Якщо, в принципі, будуть структурні зміни і це вони будуть робити ще й і в дії, а не на словах, то буде дуже здорово. Моє очікування, що спочатку вони будуть скромними, нормальними, але потім все може бути. Ну, але я думаю, народ це зупинить в разі чого. Завжди нове воно повинне змінюватись на краще. І, звичайно, так як такі справи в нашій країні, звичайно, хочеться віритися, що буде все добре. І нова поліція патрульна – це також крок вперед, який зможе змінити ситуацію як в країні, так і в якихось окремих її ділянках. Нова поліція, вона справиться, я думаю, з усім і проблем не буде ні. Тому що це нові люди, вони тренуються відповідно, у них хороша підготовка, я думаю, що все буде чудово. Побажання до них тільки одне, щоб вони гарно знали законодавство і діяли згідно чинного законодавства. Не зловживали діючим законодавством і добре-добре орієнтувалися в ньому, щоб не було потім в подальшому, після складання їхніх документів, не було в подальшому питань слідчих та суддів.